початку місячника на Миколаївщині здали понад 170 одиниць незареєстрованої зброї різних типів. Це мисливські рушниці, карабіни, газові та травматичні пістолети. З відділів та відділень поліції її направляють до експертно-криміналістичного центру. Після низки процедур є можливість зареєструвати цю зброю. Принесли ружьё, ми його прослідували. Принесли рушницю, ми її дослідили, порівняли з відповідною моделлю. Сказали за придатність її до стрільби, якщо це питання цікавить ініціатора. Ну і, власне, даємо висновок. Тобто, чи є цей об'єкт вогнепальною зброєю, якою саме, її придатність до стрільби. І якщо ініціатора цікавить спосіб виготовлення, про це теж вказуємо. Відстрілюють зброю тут же для перевірки по обласній та центральній гільзотеці на причетність зброї до злочинів. В сканер вставляють кулі та гільзи, їх сканує прибор. І потім всі ось в цих шафах, кулі, гільзи, ми можемо шукати зброю. І потім це все буде в загальній базі. В кожному місті буде такий апарат. І ми можемо, наприклад, зайти у Львівську область, подивитися, що там, чи є слід, що зброя там проходила. Об'єкт, і там стоїть оптика, лазер, і вони, совместно світом сканірують. І от одну гільзу, як говорить, один об'єкт, там, 125 тисяч фотографій. Відстрілюють зброю в спеціальному гідравлічному кулевловлювачі. Наш сотрудник стає, одягає наушники. Наш співробітник стає, одягає наушники, ось тут окуляри, все як треба, респіратор. І він стріляє під кутом в воду. Гільзи падають на сітку, ось сюди. Експерт відстріляв, три контрольних відстрілу зробив, записує в конверт і йде, виймає кулі. Якщо бажаючих зареєструвати зброю немає, на неї чекає інший шлях. Коли оружие прийшло, вже на... Определення, скажімо, коли зброя надійшла на визначення, чи є вона вогнепальною, визначення якої марки та моделі і способу виготовлення та придатності до стрільби. Але в подальшому вже знищення. В цьому випадку обов'язковий відстріл зброї. Ми її перевіряємо по центральній та обласній гізотеці. І тоді, якщо збігів немає, ця зброя ніде ніколи не стріляла. Ми її відправляємо ініціатору, а ініціатор вже знищує. Місячник добровольної здачі незареєстрованої зброї триватиме до 30 квітня. Громадяни, які принесуть її до поліції до цієї дати, звільняються від адміністративної та кримінальної відповідальності за її незаконне зберігання. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.